вести зброю та відмовитися від насилля. 21 вересня весь світ відзначає День миру. А православні сьогодні святкують ще й Різдво Пресвятої Богородиці. Віряни дякують Пречистій за те, що вона дала життя Богу. Люди впевнені, що у цей день Богородиця обов'язково почує молитву кожного. В Лаврі пройшло святкове богослужіння. До нього долучився народний депутат України Вадим Новинський. Тільки лише треба до неї звернутися з мольбою о допомозі. Вона завжди допоможе. Насколько сильна молитва Божьей Матери. Это же Господь его всегда молитву слышит. Очень символично, что Божья Матерь примирила человека с Богом. И сегодня, в этот день, празднуется Всемирный день мира. Я желаю всем, в первую очередь, чтобы в нашей стране наступил мир. Мы молимся Пресвятой Богородице, чтобы она даровала нам это великое благо.